Грошей більше, проєктів менше. В Кропивницькому стартувало голосування за проєкти громадського бюджету 2018. На їх реалізацію місто виділило 5 мільйонів гривень. До фіналу дійшло 48 проєктів. Це майже в половину менше, ніж минулого разу. Торік, нагадаю, містяни скаржились на допущення деяких проєктів до голосування і процес їх обрання. Чи врахували побажання громадськості і що пропонують змінити в місті вже наступного року, з'ясувала Марія Староста. Громадський бюджет на 2018 рік має кілька змін. Перше торкнулася категорії проєктів. З'явилися соціальні, ті, які спрямовані на покращення умов життя для людей з інвалідністю. Відтак проголосувати можна за три проєкти – великий, малий і соціальний. І зробити це можна не лише у будні, як минулого разу, а й у вихідні. Це друга зміна. І третє стосується фінансування. На реалізацію проєктів 2018 року місто виділило 5 мільйонів гривень, а це на 2 мільйони більше, ніж на проєкти 2017 року. А от проєктів стало менше, їх 48. Таке зменшення у міськраді пояснюють тим, що деякі проєкти цього року до участі не допустили. Це було пов'язано, скоріш за все, зі змінами до положення, які обмежували участь в громадському бюджеті. Суто технічних проєктів, спрямованих на термомодернізацію та проведення аудитів в школах, дитсадках і так далі. Тобто проєктів менше, але вони стали більш змістовнішими, більш цікавими. Один з таких проєктів – це побудова літнього концертного комплексу «Амфітеатр» для проведення культурно-масових заходів у селищі Нове. Його автор Віктор Савицький показує, яким він має бути. Авансцена, ось вона у нас, тут у нас ширина її буде 17 метрів, тут у нас, ну, далі йдуть роздягальні, взагалі далі продовження йде ще 16 метрів. Тобто всі вимоги для того, щоб була професійна сцена тільки літня, щоб вона була діяла, ну, як кажуть, може прийде час, що ми її зробимо криту. Кошторис проєкту складає 1 мільйон гривень, і він є найдорожчим серед усіх запропонованих великих проєктів. Їх цьогоріч 11. За умовами програми, вартість не повинна перевищувати 1 мільйона гривень. Другим наймасштабнішим проєктом є реконструкція частини набережної. Здесь предусматривается тротуарная плитка, антивандальные камеры, освещение, кованый квартал, то есть это и забор предусматривается восстановить, и кованые скульптуры, озеленение территории. Реалізувати його планують на частині набережної річки Інгул зі сторони пам'ятника жертвам Чорнобиля. Від мосту по вулиці Велика Перспективна до наступного пішохідного мосту біля спортшколи. Вартує майже мільйон гривень. Один з великих проєктів – це встановлення у місті театральних тумб, де могли б розміщуватися афіші. За задумкою авторів, вони мають бути ще й енергоефективними. Ми плануємо, щоб вони підсвічувалися, ці афіші, за рахунок сонячної енергії. Тобто буде спеціальна сонячна батарея, не тільки будуть підсвічуватися вночі, а ще матимуть змогу перехожі просто там, наприклад, зарядити свій телефон чи що там потрібно їм. Ну, тобто вони ще й корисні, а не просто, так сказати, милують око. На реалізацію великих проєктів піде половина коштів громадського бюджету – 40% на малі. Їх на голосуванні – 30. Серед них найбільше тих, що спрямовані на заняття спортом, створення футбольних та баскетбольних полів та майданчиків. Найменше проєктів, що мають мистецьке спрямування та покращення благоустрою. Пані Маріанна пропонує у місті встановити туристично-інформаційні вказівники. На цих вказівниках буде вказано напрямок до наших найкращих вулиць, найкращих об'єктів старовини, сучасних об'єктів і також відстані. Вони будуть металеві, зроблені на такій висоті, щоб було зручно їх читати. І їх можна доповнювати, ці таблички, якщо з'являться якісь ще арт-об'єкти. На соціальні проекти виділили 500 тисяч гривень. Їх на голосуванні 7. Аби покращити умови життя людей з інвалідністю, Василь Гуцу пропонує встановити підіймальну платформу у соціальному таксі. Це платформа, яка гідравлічна, електрична, підйомник сама піднімається. Людина на візочку може на нього заїхати і автоматично підняти, погрузити в автомобіль. Результати першого тижня голосування вже відомі. Участь у ньому взяли більше 5 тисяч осіб. Серед великих лідирують два проекти – це побудова амфітеатр та реконструкція частини набережної. Голосування триватиме до 10 листопада. Марія Староста, Анатолій Басистий, День за днем.